Сьогодні із обласного збірного пункту Тернопільщини провели останню відправку осінньої призовної кампанії 2013 року. 57 хлопців поповнять військові ряди у Стрию, на Київщині, Харкові тощо. Загалом цієї осені із області на строкову службу відправили 260 призовників. Частина із них, тобто ті, хто призвався саме у Збройні сили України, стануть останніми наразі солдатами-строковиками. Із 2014 року у ЗСУ призов призупинять, комплектовуючи їх надалі військовослужбовцями за контрактом. Втім, на цьому військові комісаріати свою приписну і призовну діяльність не припиняють, керуючись указом президента України про здійснення чергового призову в 2014 році, прийнятим іще 14 жовтня. Першим пунктом – не проводити у 2014 році призов до Збройних сил України та інших військових формувань, крім внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. І тут же є обумовлено призвати на строкову військову службу до внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 18 років та старших осіб, які не досягнули 25-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Відправлятимуть юнаків на строкову службу у внутрішні війська, як і раніше, двічі на рік. Весняний призов у квітні-травні 2014 року та останній у жовтні-листопаді. Тобто ж призив буде здійснюватися, але винятково у внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України. Якщо взяти попередні призовні кампанії на Тернопільщині, то що призову саме у внутрішні війська МВС України на строкову службу йшло від 140 до 170 хлопців. Думаю, що число не зменшиться, може збільшитися, але не зменшиться. Нині ж на Тернопільщині у обласному військкоматі підсумовують осінній призов та починають готуватись до 1 січня, коли почнеться приписна кампанія нині ще 17-річних хлопців до призовних дільниць.